А зараз давайте зупинимося все ж таки на ембарго. За оцінками експертів, введення обмежень на постачання нафтопродуктів з території Росії може суттєво посилити ефект санкцій. Тому що після 5 лютого додаткові втрати Москви оцінюють в 100 мільйонів євро на добу. Чому так? Давайте розберемося. У січні 2023 року, за даними Центру дослідження енергетики та чистого повітря, частка вартості нафтопродуктів у загальному експорті енергоносіїв Росії складала 25%, або 140 мільйонів євро на добу. Найбільші доходи Росія продовжує отримувати від поставок на світовий ринок саме сирої нафти. Ця частка експорту становить 50% або 260 мільйонів євро на добу. А також вагому роль в доходах Ерефії відіграє експорт вугілля та зрідженого природного газу. Це ще по 80 мільйонів євро на добу. Але після запровадження ембарго на російські нафтопродукти країнами Європейського Союзу, G7, Швейцарією та Австралією із 5 грудня, а також внаслідок запровадження Європейським Союзом стелі цін на дизельне паливо та мазут, доходи російських нафтових компаній, якщо підсумувати прогнозовано, знижуються якраз на ті самі 100 мільйонів євро на добу. Тут працює просто проста математика. Але тут виникає питання. А чи не може Росія продавати ті ж обсяги, які вона продавала в Європу, наприклад, в Китай та Індію? І оце найцікавіше питання в цій історії. Тому що дійсно, після запровадження ембарго на постачання сирої нафти, Росія просто переключилася на Азію. Так, не в тих обсягах, як це було в Європі, але тим не менш. І тут варто розуміти, що мета Заходу полягала в тому, аби російська нафта, вона все ж таки продавалася на світовому ринку, зберігаючи стабільність того самого ринку. Однак, за обмеженою ціною, щоб доходи Москви були меншими. Тобто викидати з ринку не викидають, але створюють максимально всі умови, щоб Росія, продаючи цю нафту, отримувала мінімум грошей за неї. Тут відіграє свою роль і стеля цін. Таким чином, запровадження цієї стелі дає покупцям, наприклад, Китаю та Індії, додаткову силу на переговорах, тобто можна вимагати знижку. Кажучи про те, що, вибачай, але продавати тобі цю нафту нікуди. Окрім того, тепер у Росії з'явився довший експортний маршрут у порівнянні з доставкою в Європу. І, відповідно, це підвищує ціну фрахту, тобто перевезення, змушуючи Росію компенсувати ці витрати своїм клієнтам. Бо клієнту не цікаво, на яку відстань ти везеш цю нафту. Він хоче її купити. Отже, російська нафта зараз балансує все ж таки ринок, вона на ньому залишається, але Кремль заробляє на ній значно менше. Втім, з нафтопродуктами таку от схему провернути не вдасться. Не вийде так, що з Європа відмовилась купляти, то буду продавати на інший ринок. Замістити втрату європейського ринку нафтопродуктів Росія буде набагато і набагато важче, ніж нафтового. Оскільки найбільші країни-імпортери російських енергоносіїв поза Європейським Союзом, це Індія та Китай, самі є чистими експортерами нафтопродуктів. Тобто, слід очікувати не тільки потужний удар по російському бюджету, але й по нафтопереробній галузі цієї країни. Вона, по суті, починає вмирати. Тут взагалі цікава історія. Видання Bloomberg відзначило напередодні, що Індія значно збільшує обсяги закупівлі російської нафти. Однак, критичної реакції з боку Заходу на це немає. І причина дуже проста. Індія перетворюється на хаб з переробки російської нафти для Заходу. Причому нафтопродукти з Індії йдуть як в країни Європейського Союзу, так і в Сполучені Штати Америки. І найважливіше те, що в Вашингтоні зараз натякають, що насправді так було і задумано.
Індія відіграє дедалі важливішу роль на світових нафтових ринках. Купуючи все більше дешевої російської нафти та переробляючи її на паливо для Європи та США. Тим не менш, у Нью-Делі зазнав незначної негативної реакції, тому що він досягає подвійних цілей Заходу. Скоротити енергетичні надходження Москви, одночасно запобігши шоку в постачанні нафти. І оскільки Європа посилює санкції, Індія стає ще більш центральною на глобальній нафтовій карті, яку перекроїла річна війна Володимира Путіна в Україні. Службові казначейства США переслідують дві головні цілі – підтримувати постачання на ринок і позбавляти Росію доходів від нафти, сказав Бен Кехіл, старший науковий співробітник Вашингтонського центру стратегічних і міжнародних досліджень. Вони усвідомлюють, що індійські та китайські нафтопереробники можуть отримати більшу маржу, купуючи російську нафту за зниженими цінами та експортуючи продукцію за ринковими цінами. І їх це влаштовує. Так от, згідно з даними компанії Kepler, Індія постачала близько майже 90 тисяч барелів бензину і дизельного палива лише до Нью-Йорка минулого місяця, що є найбільшим обсягом за останні 4 роки. А щоденний потік дизельного палива з Індії до Європи становить 172 тисячі барелів у січні, що є найбільшим показником з жовтня 2021 року. І тепер на Заході відверто говорять, роль Індії значно зросте, коли ембарго на нафтопродукти з Росії наберуть повних обертів. Заборона прибере з ринку величезний обсяг російського дизельного палива і більше споживачів, особливо в Європі, будуть використовувати Азію, щоб заповнити цей дефіцит. Відповідно, звідки Індія братиме нафту для своїх нафтопереробних заводів? Ну, зрозуміло, що у Росії. Але так як Індія уникла тиску з боку Заходу за співпрацю з Москвою, експерти зазначають, що у відповідь Індія все ж таки діє згідно з правилами стелі цін на російську нафту. Тобто, підсумовуючи, Індія отримала для себе особливе місце. Вона зароблятиме на російській нафті і не отримає санкцій з боку Заходу, тому що Індія стала просто таким собі хабом, який дозволяє запроваджувати санкції проти Росії і не піддавати ризику власну економіку через падіння нафтового ринку. Тобто, тепер виходить наступна ситуація. Тримається Росія за великим рахунком зараз завдяки Китаю та Індії. От саме вони купують сиру нафту і навіть покривають частину збитків через ембарго в Європі. Але з нафтопродуктами так не буде, оскільки і Китай, і Індія самі є великими виробниками. Тобто поступово Захід повертає Росію до її коріння. Вона цікава світові лише як країна, що дає сировину, а не як країна здатна щось виробляти. А от світовий ринок, як виявилося, від цього не надто і страждає.